Но если уже говорить формально, то этот новый статус фактически отворачивает от членства в НАТО. Такой статус имеет, например, Афганистан, если я не ошибаюсь, Израиль, которые не мечтают быть членами НАТО, им это, в общем-то, и не надо. Израиль – самодостаточная страна, которая успешно себя защищает. Неправда. Нестор Шуфрич вкотре повторює наратив російської пропаганди про те, що вступити до НАТО нам не вдасться. Подібні заяви лише підкреслюють, що Росії не потрібна поруч сильна країна з міжнародною підтримкою. Однак цей наратив хибний, адже у жодному з офіційних документів НАТО немає положення, яке б постановляло, що країна зі статусом основного союзника США поза НАТО не може стати частиною Альянсу в майбутньому. Приєднатися до Альянсу може будь-яка європейська країна, яка попередньо провела ряд реформ у політичній, економічній, правовій та військовій сферах. Фактично всі країни, які нині мають статус основного союзника, не можуть приєднатися до НАТО саме через те, що не входять до євроатлантичного регіону. Статус основного союзника поза НАТО надає країні великі переваги, адже відкриває можливості більш тісної співпраці із США, а у випадку України це може пришвидшити вступ до НАТО. Свого часу, знову ж таки, попередній президент, коли він ввів в Конституцію те, що ми, наш курс, це членство в ЄС і НАТО, то, ну, може, мене поправлять, може, це, але жодна страна, яка є членом ЄС і НАТО, у них в Конституції це не записано, що вони, що це їхні курси, що вони мають знаходитися саме в цих організаціях. Маніпуляція. Скорик намагається довести, що закріплення в Конституції євроатлантичного курсу було непотрібним, адже жодна інша країна Європи цього не робила. Це маніпуляція. Те, що певного положення немає в законодавстві одних країн, не означає, що його не повинно бути в законодавстві інших. Закони країни значною мірою визначаються її історико-культурними та політичними особливостями. Внесення відповідних змін до Конституції не означає миттєвого вступу України до ЄС та НАТО. Однак подібний крок є своєрідним запобіжником для недопущення реваншу на випадок, якщо до влади в державі прийде проросійська партія. Якби євроатлантичний курс не був закріплений в Конституції, то для його скасування було б достатньо голосування 226 депутатів. Водночас для змін до Конституції потрібно щонайменше 300 голосів, які буде досить важко зібрати. Але на кого сьогодні працює уряд? Уряд сьогодні працює, от на мій погляд, не на Україну, не на українських громадян, не на завтрашній день для країни, закладаючи певні підвалини. Уряд сьогодні фактично став тим, хто обслуговує зовнішніх кредиторів, зовнішні впливи, тих, хто сьогодні зовні управляє країною і нав'язує політику. Неправда. Корумповані політики досить часто говорять про так зване зовнішнє управління. Нібито після 2014 року, коли Україна обрала євроатлантичний вектор у зовнішній політиці, вона поступово потрапляє під контроль Заходу. Для таких політиків вигідно, щоб Україна не стала частиною західного світу, адже це означає прозорість державних інститутів та громадський контроль над владою. Попри слова Павленка, ніхто не керує урядом України, і він не обслуговує інтереси іноземців. Міжнародні партнери лише дають рекомендації щодо необхідних реформ, що жодним чином не ставить Україну під зовнішнє управління. За умови виконання реформ, які потрібні насамперед Україні для сталого розвитку, уряд може отримати кредитні кошти від МВФ, ЄС чи інших країн та організацій, розвивати державу та покращувати рівень життя населення.